23 червня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Цього дня виконком затвердив план роботи на третій квартал поточного року та проголосував за створення комісії з питань наповнення бюджету, забезпечення своєчасності та повноти сплати податків і зборів, стягнення заборгованості по податкам і зборам на території Смілянської міської територіальної громади. Тут створюється комісія. В комісію входить голова комісії, перший заступник міського голови, начальник відділу доходів, податкова, торговий відділ, управління економічного розвитку. Даний проєкт рішення підготовлений з головною метою – це наповнення бюджету, забезпечення своєчасної сплати податків та зборів і уникнення заборгованості з платежів до місцевого бюджету. Основне завдання цієї комісії – це, правильно сказав Юлігіна, це наповнення місцевого бюджету. В нас є надзвичайно багато платників, які на сьогоднішній день не сплачують податків до міського бюджету. Ми цих платників знаємо, через то недоїмка в нас в місцевому бюджеті, вона в нас є і вона не мала. Це ті резерви, які на сьогоднішній день є для наповнення цього бюджету. Через то хотів би наголосити, на цю комісію ми будемо запрошувати всіх, хто має цю заборгованість. Будемо приймати кардинальні рішення. Якщо люди добровільно не будуть сплачувати податки і збори, значить будуть готуватися матеріали для прокуратури. І прокуратура тоді вже буде займатися цією роботою, щоб все-таки платежі до міського бюджету сплачувалися. Суму недоїмки, я її знаю, на сьогоднішній день казати не буду, але повірте, вона суттєва. Через то ця комісія вона створюється і ця робота, я думаю, все-таки дасть свої результати питанню наповнення бюджету. Рішенням виконкому від 23 червня затвердили контингент учнів у смілянських школах естетичного виховання на наступний навчальний рік. Кожного року у нас школа мистецтв – це 450 учнів, відповідно до потужності і планів роботи. І музична школа було 230. В цьому році, відповідно до клопотання виконуючого обов'язки директора, 250 – це в зв'язку з тим, що там змінилися плани роботи, їм потрібно ввести вокальні колективи, і це за рахунок не індивідуальних занять, а групових занять. Тобто на кошти, на фінансову складову це не впливає. А потужність школи вміщає 250 осіб. Прийняв виконком цього дня і рішення щодо від'єднання 4 багатоквартирних будинків від мереж централізованого опалення. Частину з них обслуговувало комунальне підприємство «Сміла Комунтеплоенерго». Загалом будинок посахисників України 25, має 24 квартири, двох з них на індивідуальну. Ну, я думаю, що ви знаєте. Загальна заборгованість складала на 14.06 87 516 гривень. Скажімо, ми провели часткову роботу з ними, з ким змогли, тим зустрілися. Ну, на сьогоднішній день складає борг 80 тисяч 79 гривень. Тобто не сильно. З однієї сторони, я, ну, як керівник підприємства, не зацікавлена особа, тому що мої абоненти відходили. Ну, згідно чинного законодавства, я не маю права заборонити. Да? А третє, от, заборгованість дебіторка, і не тільки по цьому будинку є. Люди сплачують дуже такі, ну, дуже медленно. Проте керівник теплопостачального підприємства зауважив, що більшість споживачів обіцяють сплатити заборгованість після встановлення індивідуального опалення. З іншими ж підприємства вестиме претензійну діяльність, стягуючи борги через суд. Найбільші ж дискусії цього дня розгорілися навколо питань про встановлення тарифу на перевезення пасажирів міськими автобусами у розмірі 10 гривень. Ми розглядаємо сьогодні питання тарифу. Я прекрасно розумію проблематику, яка є на сьогоднішній день із закупівлею запасних частин, із диспалом, з усіма проблемами. Я це все розумію. Непроста ситуація, в державі йде війна, ми прекрасно все це розуміємо. Але хотів би звернутися до вас всіх, шановні. Прохання провести із своїми водіями виховну роботу щодо людського, я сказав би так, ставлення до пасажирів, які їздять у вашому транспорті. Ми не говоримо сьогодні за тариф. Тариф ми приймаємо рішення, популярно, не популярне. Я розумію, що вартість 10 гривень – це не така, будемо казати, вартість. На сьогоднішній день, враховуючи вартість дизельного палива, запасних частин і заробітної плати, все це розумію. Це є проблематика, це все. Ну, людський фактор, людського відношення до пасажирів, шановні, ну, це вже, я думаю, тут немає ніякої проблематики. Просто, щоб водії не грубили, не хамили,
Якщо людина добігає перед носом людини, не закривалися двері, або просто притягує автобус на 3 метри, людина добігає, він закриває, їде далі. Таких прикладів можу зараз навести тисячі. Шановні, що таке треба зробити для того, щоб ті автобуси вони були вимиті і рано виїжджали вони свіжі з помитими, будемо казати, з помитою підлогою. І якщо така проблематика, постирати ті чохли, які вони на тих сидіннях, хоча б раз у рік, я не говорю, що хоча б раз у квартал. Ну, вибачте мене, я прекрасно розумію все. Ну, людей я теж розумію. Я теж розумію людей і їхні справедливі нарікання. За ці квитки, якщо людина заходить, я розумію, хтось бере квиток, хтось не бере квиток, але водій должен квиток людині запропонувати. То чисто людський фактор, і його, я думаю, треба врахувати. Я просто вас прошу і буду вимагати. Ми будемо створювати рейди, ми будемо також проходити це все. Шановні, не так скоро буде оголошений, час дуже плинно летить. Я не знаю, як би там воно не було, але буде оголошений конкурс на слідуючі маршрути. І я тут хочу просто попередити всіх. Шановні, якщо ми, дасть Бог, все буде мирно, а воно повинно бути мирно, то мої конкурси будуть самі жорсткі. Це і забезпечення, і автономні обігрівачі в зимовий період, в літній період це і кондиціонери. Це як мінімум автобус должен бути на маршруті хоча б один або два, які є із гідробортами, то щоб людина з інвалідністю могла попасти в цей автобус. Тому що на сьогоднішній день ви надаєте послуги, сміляни – замовники цих послуг. Ми частково робимо компенсацію, дане в тому обсязі, може, якому би, щоб вам хотілося цей обсяг, цей був. Але що стосується транспорту, це принципова позиція і міського голови, і всього виконавчого комітету. Якщо взяти, ви говорите, що зараз забезпечують в містах комфортні перевезення і кондиціонери, і все, що належне для автобуса, понятне діло, то це в основному комунальний вид транспорту. Сьогодні приватний транспорт, вкладувати такі кошти, які вкладаються сьогодні в комунальний транспорт, сьогодні навіть немає цього, навіть не то, що говорити про що. Ну, якщо сьогодні в Черкасах тролейбусний парк, який ще працює, да, він має тариф 10 гривень в перевезеннях на сьогоднішній час за поїздку, да, і у нього ж 250 мільйонів в рік йде для того, щоб забезпечити оті перевезення комфортні. Тобто купити новий транспортний засіб, купити це. Сьогодні купити транспортні засоби для приватників, ну і для нашого, для підприємства, воно також приватне. Ну, сьогодні автобуси, ви знаєте, що автобуси, стоїмость автобуса на сьогоднішній день це десь саме менше 3 мільйони. Це такі автобуси, такі слабенькі ще, некомфортні автобуси. Ну, підприємством останній час ми йшли по шляху, ми кожен рік старалися придбати один-два автобуси, хоча б, щоб ну, якось оновлювати парк. Значить, і, мабуть, і на сьогоднішній день, хоча ви говорите, що да, багато є нарікань, може, і від пасажирів, від населення до нашого міста. Ну, на сьогоднішній день тільки нашого підприємства в місті сьогодні працює 6 автобусів, Євро 4, Євро 5. Таких в Черкасах рідко добігають. Сьогодні ми маємо такі автобуси. Да, вони автобуси комфортні, понятне діло, що там і чехли, там і сідаєш, там чисто, там красиво. Ну, на сьогоднішній день, коли не знаєш, як кінці з кінцями звести, коли ми сьогодні паливо, ми місяць чи півтора місяці назад обговорювали питання тарифу, да? Говорили за паливо, коли воно коштувало 45, сьогодні вже менше 60, його немає. Менше 60, так ще попробую його і на даний час придбати. Сьогодні задача номер один – це придбання палива. Сьогодні вже ми не говоримо за якісь запчасті, там, за нові транспортні засоби, які сьогодні паливо треба. Кожен день голова болить, де взяти паливо, для того, щоб завтра виїхати і забезпечити хоча ті перевезення, які ми сьогодні стараємося виконувати.
Проблемних питань, кількість яких в умовах воєнного часу лише збільшилася, цього дня озвучили чимало. Проте тариф на перевезення пасажирів міськими автобусами у розмірі 10 гривень виконком таки затвердив. Перевізники, у свою чергу, також пішли на поступки і пообіцяли, що дія меморандуму, підписаного раніше між ними і місцевою владою, залишиться в силі. І з вересня вони продовжать перевозити молодших школярів Сміли безоплатно.